Менше хліба та жирів, більше овочів і м'яса. Уряд оприлюднив нові норми та порядок організації харчування в українських школах. Вже з 1 вересня 2021 року в меню учнів будуть обов'язковими фрукти, овочі, молочні та злакові продукти, а також ягоди. А от табу на ковбасу, смажену їжу, каву, снеки та солодкі газовані напої. Більше про зміни в дитячому раціоні розкаже наш Стас Коновалов. Катерина виховує шестирічну доньку. Вероніка в вересні вперше сяде за шкільну парту, а поки ходить до дитсадка. Матір каже, дитина в садочку менш вибаглива до їжі, ніж вдома. Лінівий варійники дитина є, при тому, що вона не їсть їх, наприклад, не у бабушек, а в садіки вона їх з удовольствием їсть. А ладушки, блінчики, все вона там їсть. А ось вдома дівчинці не забороняють ласувати швидкими сніданками. Залив теплим молоком кілька хвилин і можна до столу. Матір говорить, зручно, а доньці смачно. Натомість не схвалюють таке харчування в Держпродспоживслужбі. Фахівці наголошують, норми здорової їжі порушують практично в кожній четвертій шкільній їдальні України. Через це уряд оновив вимоги до шкільного меню. Тепер у раціоні будуть враховувати калорійність, зважатимуть і на користь кожного продукту. Затверджено норми щодо енергоцінності і поживної цінності їжі відповідно до вікових потреб, які повинна отримувати дитина щоденно. І це все залежить від режиму харчування і згідно з нормами фізіологічних потреб в основних тих речовинах, які рекомендовані Міністерством охорони здоров'я. За новими нормами шкільного харчування заборонені сосиски та рибні консерви. Це для профілактики розвитку надлишкової ваги та ожиріння, захворювань серцево-судинної системи, пояснюють у Держпродспоживслужбі. Обмежується кількість солі, цукрів і жирів. Крім того, збільшено кількість фруктів. Овочі, фрукти мають бути представлені у максимальному розмаїті і зменшено кількість хліба. Також збільшена кількість м'яса. Тобто, наприклад, якщо у нас п'ятиденний робочий тиждень в закладі загальної освіти, то протягом цього тижня при одноразовому гарячому харчуванні дитина повинна отримувати щонайменше 2 порції м'яса на тиждень. Для дітей, які дотримуються дієти, створять окреме меню. Для цього необхідно буде принести медичну довідку від лікаря. Крім того, школам надали можливість обирати ефективну модель організації харчування. Кейтеринг, здача харчоблоку закладу в оренду та власними силами. Як готуються до оновлення дніпровські школи у гуманітарному департаменті міськради, від коментарів поки утримуються. Втім, за рішенням уряду, по-новому школярі харчуватимуться вже з 1 вересня. Зі змінами можна ознайомитися на сайті Кабміну. Стас Коновалов, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».